У Калучі розробляють стратегію розвитку територіальної громади на 2022-2030 роки. Це не просто документ з цифрами, це визначення майбутнього, до якого прагне громада. Для того, щоб зробити якісну стратегію, мають бути проведені певне анкетування по певних питаннях населення. Ну, є така спеціально розроблена методика, кількість там має бути мешканців, кількість підприємців, щоб можна було виробити думку, куди далі, ну, якби вихідні дані мати, куди рухатися далі. Ну, команда УФРА молодці, вони нам з цим допомагають. Восьмирічний проміжок часу вибраний не випадково, зазначає експерт зі стратегічного планування, представниця громадської організації УФРА Наталія Захарова. Всі європейські стратегії, вони синхронізуються до 2030 року, відповідно, і наше місто синхронізується з Європою, так само синхронізується з економічною стратегією України, тобто ми йдемо в ногу з Європою, з Україною. У межах розробки стратегії розвитку Калузької громади робоча група проводила вивчення думки громадян. З метою визначення основних проблем, які існують в громаді, та перспектив її розвитку, було опитано 400 осіб. Опитування пройшли не хто хотів, а було спеціально відібрана певна кількість жінок, чоловіків, певна кількість сільських жителів, міських жителів, для того, щоб була вибірка репрезентативною, для того, щоб були представлені всі вікові категорії. В топ-5 пріоритетів вони поставили розвиток бізнесу, розвиток малого, середнього бізнесу, наповнення, ну, від цього бізнесу наповнення міста робочими місцями. Тобто вся громада, вона настроєна на те, що треба працювати. Відтак проводиться засідання фокус-груп, де працюють експерти по галузях. Ми застосовуємо методологію ПЕСТЛЕ, яка передбачає оцінку політичних факторів, економічних факторів, соціальних факторів впливу, законодавчих факторів, екологічних і технологічних факторів. Тобто ми оціняємо з різних сторін кожну проблему, кожну можливість і напрацьовуємо проекти рішення, як нам далі з цим працювати. Уже відбулися засідання фокус-груп по транспорту, житлово-комунальному господарству. Останнє засідання стосувалося розвитку території. У нас, як в бізнесу, є кілька земельних ділянок, частину ми використовуємо в своїй діяльності, частину розробляємо концепти, що там може бути, бо є земельні ділянки, на яких може бути як від житлового будівництва до промислового, комерційного. Ну, і хотілося б обговорити загальне бачення архітектора, громадськості, надати своє бачення, як ми хочемо бачити розвиток території, як ми її рахуємо доцільною. Тому тут і беру участь в цій фокус-групі. Розробники стратегії розвитку громади переконані, що вона дасть можливість активізувати весь наявний потенціал Калузької громади. Адже нам потрібна справжня дієва стратегія, яка зможе об'єднати зусилля влади, бізнесу та громади. Світлана Якименко, Руслан Осієнко, новини телеканалу «Раї».